От що? Так мені спекотно стало від того, що танцювала Чарда, що навіть, бачите, роздягнулася там під час стендапу в останні підводки. Друзі, ми продовжуємо говорити про танці, тому що в нашій студії з'явилася Наталія Потій Потапчук, художній керівник та головний диригент Закарпатського заслуженого народного академічного хору. Це він вчив, поки ви дивилися сюжет, дорогі глядачі. Доброго ранку, пані. Доброго ранку. Отже, сьогодні ви завітали до нас знову розповісти про подію, яку ви готуєте. Проанонсувати і запросити. Це сухий танець. У мене відразу аналогія пісний танець. Розкажіть нам, будь ласка, взагалі, що це за подія, яку ви готуєте, так? Що це відбудеться і на що очікувати? І взагалі чому і звідки у вас з'явилася така ідея взагалі створити і відтворити щось таке, про що ми всі давно забули, а хтось, напевно, навіть і не знав. Так, це ми замовкаємо, будь ласка. Ви знаєте, ви такі точні, мені зараз запитання поставили, так? Що абсолютно, ну, абсолютно суть. І дійсно, ви назвали сухий танець пісним танець, що є абсолютно вірним. І звідки я про це узнала? Це так само, це абсолютно дуже унікальне явище. Якраз рік тому назад я була, у нас така комісія по збереженню нематеріальної культурної спадщини. І якраз на цій комісії я вперше почула, якраз від Віри Мадяр Новак, я вперше почула про що я, що був така побутувала нас традиція сухого танцю в піст. Але ви знаєте, це вже настільки було давно і настільки про це ніхто не пам'ятає і не знає. І мене це дуже, ну, дуже вразило. І я думаю, от дійсно, якби відродити таке дійство, такий унікальний обряд, такий звичай. Тому що зимові свята і обряди – це коляди, вертепи, так, там, зустріч Нового року, і, ну, з тим зв'язано. Але уявіть собі сухий танець і обряди, зв'язані із зимовим циклом, але трошечки щось інакше, таке ніхто не чув. Це щось таке містичне, щось таке нереальне. І я дуже багато своїх знайомих, друзів підключила для того, щоб зібрати якісь відомості про цей танець і про цю таку подію. І навіть в мене такі друзі, я дуже багато друзів в Вишкові, в Хуському районі, і я відправилась туди, творчу в Хуський район, так, таку свого роду творчу експедицію, де я познайомилась з унікальною людиною, каскарем, фольклористом, знавцем нашого фольклору, наших традицій, 90-річним майором, Михайлом Майором, який якраз пам'ятав і танцював той сухий танець і знає, що це таке. А от, наскільки мені відомо, це сухий танець доволі таки локальне явище, локальна традиція, звичайно. Тому що окрім Хуського району, мені здається, його більше ніде немає. Ну, це треба, знаєте, ще дослідити, но географію поширення, але в Хуському районі майор якраз, Михайло Майор з Драгова сам родом, і в Драгові якраз в селах, які були поблизу Драгова, це був розповсюджений танець. Ну, щодо сьогоднішньої події, хочу сказати, що сухий танець, знаєте, це взагалі така узагальна назва, тому що ціла програма, ціле дійство – це не буде тільки сухий танець. А сухий танець – це таке, знаєте, щось забуте, щось таке наше, древнє, щось таке містичне. І взагалі сьогоднішня наша програма, нашого Закарпатського хору буде настільки незвична. От хто прийде до наше сьогоднішнє дійство, не буде… не буде знати, в якому він часі знаходиться. Тому що всі твори, які будуть виконуватися, вони дуже давні. І це пісні, співанки, записані в 19 столітті, в таких старовинних збірниках, які ніколи не друкувалися, наприклад, в 20 столітті. Василь Талапкович, наприклад, збірники Іоанна Бокшая, на вірші Олександра Духновича, або перші збірники початку 20-х років, де ми будемо виконувати твори Александра Кізими, чи Сільвая, такого священника закарпатського початку 20-го століття. Тобто такі твори, які є ну, зовсім невідомі, незнаними, але вони будуть виконуватися вперше. І дуже багато людей, я думаю, 90% людей вперше почує і познайомиться з такою закарпатською музикою, зовсім невідомою, зовсім незнаною. Це новий зовсім пласт. І навіть танці, крім сухого танця, який в основі якого є сіпаний, Сіпатись, в основу є сіпаний. Крім того, будуть інші танці,
дуже давні. Ну і, наприклад, серед них буде такий танець, як «Дубка низка кани», який був на першому концерті Закарпатського хору в далекому 46-му році. Мені цікаво, чи ну, якщо є така можливість зараз трошки привідкрити завісу ще того, що буде відбуватися вже сьогодні, а які інструменти будуть задіяні? Тому що от я знаю, що саме сухий танець він проводився під акомпанемент тихої супілки і дримби. Тобто ні цимбали, ніякі гучні інструменти звичайно, під час посту не могли грати. Що буде задіяно сьогодні? Так воно і буде, звичайно, тільки пищалка, як казав, мішкобачий і дримби. Ми навіть, дівчата нашого колективу, освоїли цей інструмент, і це будуть дримби і пищалки, ну і звичайно, а інші танці, інша музика буде виконуватися ну, такими традиційними інструментами закарпатськими. І навіть буде такий дуже цікавий момент, що, ну, крім мішкобачий, я ще познайомилася з дуже гарною, прекрасною жінкою, Розалія Бонгар, яка так само проживає, ну, так само такого вже, можна сказати, віку поважного. І вона мені так само дуже багато закарпатських народних старовинних пісень заспівала. І, до речі, навіть буде такий момент, що спочатку на екрані вона буде виконувати цю пісню, а потім цю пісню виконає наша співачка. Тобто ви формат дещо удосконалюєте, ну, змінюєте, так, експериментуєте так. З форматом. Хочу сказати, що не тільки сухий танець унікальний буде, ще буде дуже один унікальний танець, ну, не хочу все відкривати. Такий танець мені мішкобачий розказав, який танцювали колись старші люди. І цей танець такий дуже веселий, дуже цікавий. Сіпаний. І, ну, почуєте. Побачите. Побачите, почуєте. І, ну, що, якою, що буде ще родзинкою нашого вечора, щоб ту атмосферу, звичайно, такої таємничості, стародавності створити, я звернулася в музей, Закарпатський музей народної архітектури та побуту. І хочу сказати, що наші артисти всі будуть вбрані в старовинний одяг. Якраз із запасників цього музею. А для глядачів дрес-коду не передбачається там випадково? Ну, трошки холодно, так що... Тепленько. Ну, але я думаю, що це буде дуже атмосферно, тому що одяг надзвичайно гарний. Ми вже вчора приміряли одяг, дуже гарний. І окрім одягу будуть експонати, які на нашій сцені будуть створювати атмосферу тих вечорниць, на яких буде виконуватися цей пісний сухий танець. От мені цікаво таке узагальнене питання стосовно того, ну от як ви вважаєте, чому саме ось цей танок, ось цей обряд, ось ця традиція, вона забулася і зараз мало хто про неї знає. Адже мені здається, що навпаки. Така атракція, яку можна використовувати під час посту, коли нічого не можна, мені здається, навпаки, вона би мала жити і мала би якось розвиватися. У нас на Закарпатті веселий піст. Якраз. Знаєте, я це питання так само Мішку бачу і задавала, що коли пропав оцей танець, коли? Ну, кажуть, ще при чехах танцювали. Танцювали цей сухий танець, а чим далі воно трошечки забувалося. При совєтах, кажуть, вже не можна було. Це, ну, знаєте, там вже трошечки інакше. Там вже люди ходили в клуби більше, ну, інакші були види спілкування. Ну, і не признавалося, що піст, не піст. Хоча це, знаєте, така назва символічна і повністю, ну, повністю відтворити. Це буде наше бачення цього сухого танця. Ми не претендуємо на якийсь такий, знаєте, автентику виконання. Ну, автентику постараємося дотримати, але тільки, ну, що тільки так, як ми. Тому що ви розумієте, що це наше бачення, як ми його не бачили, ми тільки по розповіді, розумієте, Михайла Майора, це можемо. І це буде наше бачення. Звичайно, хотіло б, щоб це розповсюджувалося, відтворювалося. У нас дуже багато в Закарпатті ще багато таких традицій і обрядів, які унікальні. І хочемо, Закарпатський хор старається щось завжди таке піднімати і відтворювати. Це є наша основна місія – зберігати. То саме найцінніше, це, що є. І цей пласт старовинної музики, духовної музики, старовинної музики народної і авторської, наших таких невідомих авторів 19 століття. Ну, раніше ми, на жаль, не маємо ніяких згадок. І це буде дуже-дуже цікаво. Ну, і я думаю, що хто прийде на наше свято і зможе скуштувати пісний «Милай», який наші дівчата приготують. Так що, треба сідати в перші ряди, так? Так, і, до речі, і зможуть разом з нами долучитися до того сухого танцю. Ого, всі разом? Вау, от трошки, ще трошки провідхило завісу. Мене тішить те, що Закарпатський народний хор постійно шукає
нові шляхи реалізації тих чи інших проєктів, задіюючи і хореографів, і костюми, і локації, і навіть пори час доби, тому що я пам'ятаю це і ранкові, це і нічні виступи, і, ну, я не знаю. Ну, просто... і питання наступне, як вам це вдається? Так, от, поза ефіром ми один одному поставили так. Це питання. Боже, як пані Наталії вдається кожного разу, щоразу вигадувати якісь нові цікаві ідеї, це одна, і далі їх втілювати. Втілювати грамотно і втілювати професійно і вдало. Дякую. Ви знаєте, я одна би нічого не могла зробити. Настільки колектив у нас творчий, настільки талановитий колектив, що от ті всі ідеї втілити і ще багато чого цікавого запропонувати може кожен артист. І тому, коли така спільна творча атмосфера і бажання щось творити, щось шукати, це притаманно для нашого колективу. І я вважаю, що Закарпатський народний хор має такі величезні можливості, адже в нас прекрасні музиканти, прекрасні співаки, танцюристи. В нас в нашому колективі є і поети, і журналісти, і люди різних, абсолютно різних талантів. І це дає можливість нам абсолютно в різних. Жанрах, навіть можна сказати, показати наше Закарпаття, нашу обрядовість, нашу старовинність і дещо навіть показати може сучасність, тому що фольклор – це не тільки те, що було, це і те, що збереглося. Я, наприклад, думаю, що на другий рік ми здивуємо іще таким проєктом, покажемо таку трансформацію фольклору від минулого до сьогодні. Ви знаєте, мені здається, що вам потрібно відкрити нову вакансію. Це фольклориста, який би їхав по селах Закарпаття, так і збирав інформацію. А можливо, вона вже навіть і є. А можливо, і є. От мені цікаво питання до вас, як до керівника. Чи часто ви взагалі чи практикуєте ви щось на кшталт мозкових штурмів для всього колективу? Чи все ж таки ідеї, вони від кількості учасників, артистів, вони надходять самі собою? Ви знаєте, мені здається, що в нас так багато насичене таке життя і тих мозкових штурмів, як ви кажете, настільки багато, що лише би встигати це все реалізувати. Дуже багато планів і дуже багато ідей, які треба втілити, але завдячуючи тому, що величезне таке багатство нашого колективу, ми можемо це все робити. Пані Наталю, я гадаю, не останній, не крайній захід «Сухий танець» відбудеться в 2017-му від вашого як авторства, так? Чи які ще події очікувати від Закарпатської філармонії, так? Що ви ще готуєте, аби ми могли спрогнозувати, коли там виділити час на той чи інший культурний захід? Ну, Закарпатський народний хор, звичайно, готує, і я думаю, ми будемо показувати не тільки в Ужгороді, але у всьому Закарпатті нашу різдвяну програму. Різдвяна програма, вона буде і в Ужгороді, і на вулиці, і в нічний час, як ви кажете, вечірній час, і буде духовна різдвяна програма. І ми плануємо з нашою різдвяною програмою показати нашому Закарпаттю, не тільки в Ужгороді, і наші міста, і села поїхати. І ще така поступила пропозиція вже на різдвяні свята відвідати наших військових. І так само, я думаю, що це так само ми долучимося. От до ще стосовно «Сухого танцю», чи планується його продемонструвати жителям села Вишково? Ви знаєте, я би хотіла не тільки Вишково, а взагалі всій Хущині, тому що дуже багато хуських елементів цього регіону. Я сподіваюся, що ми його покажемо і на Хущині обов'язково. Але не тільки на Хущині це буде цікаво, я думаю, що це буде цікаво в кожному районі. Єдине, що, ну, от не знаю, чи музей архітектури і побуту такі експонати цінні і костюми, оцей одяг, вбрання, тому що ви знаєте, що це величезна цінність. І я хочу ще раз подякувати Народному музею архітектури і побуту за надану можливість одягнути нам такі експонати, тому що кожна. Ми вчора, коли приміряли цей одяг, це от пахне тою старовиною, тою автентикою. Чи більше створює антураж. І створює, так, потрібний. І створює ту атмосферу. Люди абсолютно вже інакше себе відчувають, коли одягають це вбрання. Ну і давайте на завершення нашої ранкової розмови ми ще раз проанонсуємо, коли саме сьогодні, о котрій годині, де це буде відбуватися, для того, аби якомога більше кількості глядачів, наших містян, не лише, могли завітати на ось це свято. Запрошуємо ужгородців та гостей міста сьогодні до нас на «Сухий танець». Це таке унікальне, таке містичне дійство буде відбуватися сьогодні від Закарпаття.
Закарпатського народного хору в залі Закарпатської обласної філармонії. Початок о 18:30. Запрошуємо. Всіх радо запрошуємо, всіх будемо чекати. І, сказала пані Наталія, що, можливо, прохолодно трохи буде, але я впевнена, якщо будуть танці, то буде спекотно. Всім. Буде тепло. Я нагадую, глядача Наталія Потіпотопчук з нами сьогодні спілкувалась, художній керівник та головний диригент Закарпатського хору. Ми дякуємо вам за візит, дякую. Гарного сьогодні вам концерту. А нашим глядачам ми, на жаль, вже повинні прощатися з вами. Дякуємо, що сьогодні впродовж 2 годин були з нами. А зустрінемося вже з вами, наші колеги зустрінуться з вами завтра о 7:00 ранку. Не прогавте програму «Ранок на тисі». Як завжди, у тій самій порі, вмикайте свої телеприймачі завтра о 7:00.